Вітаю в етері Суспільного. Тема Дня Крим. В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Повне витиснення кримськотатарського народу за межі Криму. Такою є найближча мета російських окупантів. Про це йдеться в заяві голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова, опублікованій на його сторінці в мережі Facebook. В своєму дописі Чубаров закликав міжнародних партнерів України задіяти всі можливі заходи, щоб змусити Росію виконати свої міжнародні зобов'язання та припинити репресії проти кримськотатарського народу. Тож більш докладно про міжнародну реакцію, чи може вона бути, чи буде і якою вона буде. От про все це ми поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем. З нами на зв'язку Олег Саакян, політолог, співзасновник національної платформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю вас. От я хочу процитувати вам допис Рефата Чубарова. Знаючи прихильність урядів ваших країн принципам і цінностям демократії, нормам міжнародного права і міжнародним зобов'язанням, взятим на себе в якості держав-членів ООН, ОБСЄ та Ради Європи та Європейського Союзу, від імені Меджлісу кримськотатарського народу закликають до задіяння всіх можливих заходів, спрямованих на виконання Російською Федерацією у повній мірі резолюції Генеральної асамблеї ООН від 27 березня 2014 року про територіальну цілісність України, а також наказу Міжнародного суду ООН щодо застосування запобіжних заходів в рамках позову України проти Росії стосовно міжнародних конвенцій про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. От, пане Олеже, оце звернення голови Меджлісу від імені Меджлісу кримськотатарського народу. На ваш погляд, буде реакція міжнародних урядів, країн-членів Радбезу ООН, ОБСЄ, от всіх тих, до кого звертався Рефат Чубаров? Хотів би я відповісти так, що вона буде, і вона мала би бути. Але, зрештою, міжнародна політика цинічна, і тому, скоріш за все, ми побачимо обмежені реакції окремих урядів, які не соромляться займати жорстку позицію стосовно Російської Федерації і злочинів. Але на рівні цих майданчиків очікувати одразу ж реакції не приходиться. Це складна і кропітка дипломатична робота. І тут українським дипломатам і дипломатам тих країн, які вбачають в поведінці Російської Федерації загрозу для власних держав, для власних національних інтересів, передстоїть доволі велика робота, яка робиться всі ці роки для того, щоб Росія не відчувала себе комфортно на цих майданчиках і весь час була вимушена як мінімум якимось чином реагувати на ті звинувачення, які лунають, і на ті рішення, які приймаються. Оскільки, зрештою, ми ж розуміємо, що російсько-українська війна є продуктом не тільки слабкості української держави в 2014 році і того, що Росія скористалася цією слабкістю, її політичних амбіцій. Вона є наслідком того, що колективна система безпеки, світоустрій, який склався після Першої Другої світової війни, він не зміг ані захистити, ані відреагувати, ані тепер притягнути до відповідальності агресора. І тому ми тут знаходимося в подвійній ситуації. З одного боку маємо Росію як агресора і, на жаль, не маємо достатніх інструментів для того, щоб в односторонньому порядку перемогти Росію з своїх територій. А з іншого боку маємо світ, який подекуди волає і воліє закривати очі на подекуди дуже очевидні речі. Ну, дивіться, звернення Меджлісу, Меджліс за статусом, він дорівнює Кабінету міністрів. Україна має постанову про визнання Меджлісу кримськотатарського народу, Курултаю кримськотатарського народу, як органів, національних органів кримських татар. З іншого боку, немає закону про Меджліс. От дивіться, таке звернення, воно мало би бути сприйняте як офіційне. І реакція на нього мала би бути. От, пане Олеже, я хочу, вже продовжуючи цю тему звернень, є звернення Наталії Поклонської, колишньої прокурорки Криму, тепер депутата Держдуми від Криму, яка представляє Крим. Вона звернулася до Верховного комісара ООН з прав людини щодо води, ситуації з водою в Криму. Вона отримала відповідь, і цю відповідь вона, використовуючи, вона демонструє її як певну легалізацію як самої себе, так і окупаційної влади. От ми бачимо, що державні органи, міжнародні інституції відповідають навіть Наталії Поклонській. Правда, в своїй відповіді вони її відсилають до України і до українського законодавства, і до того, що Крим є частиною України. От це
оце звернення Меджлісу, це вже не перше звернення. Було звернення Меджлісу про неприпустимість обговорення питань Криму без присутності Меджлісу як представницького органу кримськотатарського народу. На ваш погляд, оця реакція, вона в чій компетенції вона? Чи це Захід не хоче все ж таки сприймати Меджліс і його кримський татарський народ і його органи як щось правосуб'єктне? Чи Україна не доробила, не допрацювала в своєму законодавстві, щоб заклики Меджлісу все ж таки мали вагу і мали відповіді? Ну, зрештою. Дивіться. Тут є декілька моментів. Перш за все-таки звернення Поклонської – це було письмово оформлене звернення на адресата. І те, що відповіли, обґрунтовано, я так розумію, тим, що вона це робила, скоріш за все, на офіційному бланку Держдуми. І відповіли не Поклонській як депутату, чи як вона там себе називає. Україна не визнає виборів, які відбулися на території Криму, навіть виборами, на те, що не визнавати тих, кого там нібито обрали. Але відповіли інституції. У випадку з Меджлісом, наскільки я розумію, це звернення, воно має не конкретного адресата в письмовому характері, а воно носить, скоріше, символічно-політичний характер, як звернення в цілому. Або, якщо воно буде оформлено як звернення навіть від громадської організації, відправлено на офіційні адреси тих інституцій, то вони будуть вимушені, принаймні якимось чином, але відреагувати на них. Більш того, якщо говорити про можливості, наприклад, унормувати звернення Меджлісу від імені, наприклад, української держави, тут може критися ціла низка загроз, оскільки при всій повазі до Меджлісу, при всій повазі до їх дійсної ваги, ви абсолютно праві, він унормований законодавством в Україні, він існує як визнана інституція, і тут Україна вигідно відрізняється не тільки від Російської Федерації, де такого і зроду бути не могло би, а й від багатьох інших країн наших сусідів, які свої етнічні частини своєї нації, інші нації і етноси, які проживають на своїх територіях, подекуди не визнають. Україна тут визнає кримських татар, визнає їх органи самоврядування. Але у випадку, якщо прирівняти, то тоді порушується вертикаль у вигляді Офіс президента, Верховна Рада, МЗС, інші відомства, які відповідають за зовнішню політику. І тоді подекуди ми можемо втратити бразди управління за ситуацією, оскільки якщо, не дай Боже, завтра ситуація навколо Меджлісу зміниться, або навколо якоїсь іншої гагаузької, іншої організації, які зможуть з'явитися як гриби після дощу, і вони почнуть робити заяви в дусі російської пропаганди тощо, і українська держава не зможе цього робити. Тому з точки зору поваги до кримських татар, безумовно, ситуація така, де держава має до цього долучитися. Наскільки я знаю, пані Еміне Джапар одразу ж відповіла в себе на закиди пані Поклонської, роз'яснила цю позицію і як представниця кримськотатарського народу, і як представник МЗС українського. Але якщо говорити про унормування, урівняння не тільки в статусі, але й в можливості звернення міжнародних інституцій, то все ж таки не можна порушувати вертикаль зовнішньополітичного відомства, і все-таки має бути від держави єдиний голос і єдиність прийняття рішень. Інакше це може перетворитися в дипломатичну міжнародну какофонію. Ну, все ж таки тут треба відмітити, що Меджліс не є організацією. Представницький орган передбачає демократичну процедуру обрання. Ба більше, політичні представницькі органи, вони зазначені в міжнародних конвенціях, в тій самій конвенції про корінні народи і в деклараціях. І там чітко описано і повноваження, і права корінних народів. Тож, на ваш погляд, з інституціалізацією Меджлісу в Україні все гаразд? Ну, на мою думку, тут потрібно запитувати самих представників Меджлісу і експертне спеціалісту, яке займається цією проблематикою. Я, на жаль, не є ані юристом-міжнародником, ані юристом-конституціоналістом, ані взагалі юристом, я є політологом, для того, щоб як міг вам ствердно і експертно сказати, де є прогалини в нормативно-правовій базі. Принаймні, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день гострої проблеми в цьому не артикулюються представниками кримськотатарського народу. Якщо вони є, то, звісно, це питання діалогу, питання того, що такі речі потрібно унормовувати. Я думаю, що на сьогоднішній день є всі інструменти для цього і можливості, якщо дійсно таке питання повстане.
Повертаючись до цієї заяви пані Поклонської, відповіді, яку їй дав Верховний комісар ООН, мова йде про те, що будь-що в Криму може досліджуватися моніторинговою місією ООН з прав людини. Пані Поклонська, до речі, пише про те, що вона буде просити цю місію в'їхати в Крим. Емінет Джепар, в свою чергу, нагадує, що будь-який моніторинг в Криму можливий тільки за українським законодавством і що місія намагається в'їхати. Верховний комісар якраз ООН з прав людини Антоніо Гутеррешу намагався в'їхати, його не пустили в Крим. Після чого він написав цілий звіт з цього приводу. Це було в жовтні минулого року. На ваш погляд, от всі ці заклики Поклонської, чи можемо ми очікувати, що окупанти таки пустять принаймні місії в Крим, щоб довести, що є проблема з водою? Чи вони все ж таки будуть шантажувати, як вони до цього робили, шантажувати світ гуманітарною катастрофою для того, щоб змусити міжнародні організації в'їхати від російської юрисдикції? От що це за гра, пане Олеже? Поясніть нам, будь ласка. Російська Федерація в своїх найгірших традиціях просто бере і на шальки терезів ставить ті цінності, які для західного світу є рівнозначними, і намагається їх в ньютонах, в кілограмах, в літрах, я не знаю в чому, в цьому випадку, мабуть, в літрах Дніпровської води виміряти і сказати Європейському Союзу, поставити їх перед вибором в тому, а що для вас є ціннішим. Наприклад, людське життя чи непорушність кордонів, територіальної цілісності і суверенітету країн. І тепер от давайте на цій виделці нам скажете, якщо ви не їдете переконатися у відсутності води, то значить для вас ці от формальності міжнародного права є вищими. А якщо ви їдете для того, щоб нібито в гуманітарних цілях, то тоді значить і кордони можуть в гуманітарних цілях так само брати пластиком і стиратися політичні кордони держав. Таким чином Росія просто веде свою шантажистську, терористичну міжнародну політику. Як це було до того, як це було завжди. В питаннях Сходу України Росія робить рівно те саме, в питаннях Криму робить те саме, так само по Грузії ми пам'ятаємо. В усіх кейсах міжнародної політики цинізму Росії не відбавляти. Західний світ, я думаю, що вже хоча і не може собі дозволити, виходячи зі своїх проблем, установок тощо, якісь різкі кроки і заяви. Ми бачимо, що Захід є, як завжди, Перша і Друга світова війна в цьому мало чому вчить, і європейські еліти є більш ніж обережним, але тим не менш Захід вже втомився від подібних танців і виделок. І тому пан Гутерреш, коли їхав, він чудово усвідомлював, що його не пустять, і коли не пустили, одразу було написано звіт, де було названо чорним по білому все як є. Тому всі просто буде фіксувати цю ситуацію. А Росія буде працювати через дипломатію, культурну дипломатію, інформаційну, пропаганду з тим, щоб намагатися звинуватити Україну в неминучій ситуації з водою, яка була створена російською окупацією. І нагадаємо, що води для місцевого населення в Криму, згідно з усіма даними, і навіть при сьогоднішній посушливому літу, наприклад, більш ніж достатньо. Там не вистачає для промисловості російських воєнних баз і для того, щоб забезпечувати російський авіаносець Крим, а не російське місце для життя кримчан в Криму. Пане Олеже, ви погоджуєтеся з оцінкою Рефата Чубарова, що Росія ставить собі на меті витиснення з Криму, з окупованої території корінного народу? Чи так це? Безумовно. Ми це бачимо по цифрах, ми це бачимо по системній політиці там, по розколюванню, намаганнях розколоти кримсько-татарську спільноту, по діях, репресіях, висилках. Багато різних речей, які відбуваються, вони стверджують абсолютно не двояко, а прямо, що Російська Федерація намагається віддаля вичавити. Причому будь-яке лояльне Україні населення, будь-то етнічні українці, греки, чи будь-то вірмени, в тому числі і кримських татар, як один з корінних народів України, який в груповому, скажімо, вигляді продемонстрував лояльність українському суверенітету, українській територіальній цілісності і до сих пір в Криму абсолютно відкрито декларує невизнання російської агресії, російської анексії. Тоді якою має бути реакція України на такі цілі? Чи вона є достатньою? Якщо ні, то якою вона має бути?
Направду складно сказати, достатньо чи ні. Очевидно, що в випадку війни будь-яка реакція буде недостатньою, тому що поки Крим буде окуповано Росією, повністю достатніх дій точно бути не може. Інша справа, що і те, що ми можемо робити, далеко не завжди не все з того робиться. Наприклад, коли Туреччина готова профінансувати житло для кримських татар, які були вимушені покинути рідний Крим. Коли будують мечеті, готовність демонструє Ердоган побудувати для духовних потреб кримсько-татарського народу, який був вимушений переїхати до своєї столиці, до Києва. Це, звісно, певним чином прикро демонструє те, що за ці 6 років Україна не спромоглася того зробити. Чи могла вона це зробити? Чи достатньо ресурсів для того, щоб всі діти України були однаково необділені? Ну, це скоріше риторичне питання, тому що ми розуміємо, що, на жаль, Україна не настільки багата і спроможна держава для того, щоб всі питання вирішити. І це по Луганську, по Донецьку, якщо питати внутрішньопереміщених осіб, то ми це чудово зрозуміємо, так само, як і кримчан. Але те, що могло б робитися більше, однозначно. І на міжнародній арені ми бачимо, що Україна робить тут якраз майже все, що від нас можливо. Інша справа, що на рівні законодавства і на рівні діяльності Верховної Ради, отут мені здається, що і правоохоронних органів зроблено недостатньо. Ми могли б сьогодні більш активно займатися документуванням злочинів, ми могли б займатися більш активно зміною нормативно-правової бази під ті потреби, сучасні виклики, які існують, які стосуються окупованих територій. Тут, звісно, на жаль, ми бачимо всі ці 6 років певну пробуксовку. Ну, от щодо міжнародних майданчиків, надійшла така новина про те, що Європейський суд з прав людини відмовив Православній церкві України застосувати тимчасові заходи у рамках регламенту суду щодо захисту храмів ПЦУ в Криму. Нагадаю, що в Симферополі окупаційний суд виніс рішення про те, що ПЦУ має звільнити церкви, в Євпаторії було рішення про знесення каплички. Вони це аргументували тим, що ПЦУ відмовилося реєструватися по російських законах. Ну, тобто українська земля чомусь, знову ж таки, в порушення Європейської 4-ї конвенції, де все, що відбувається на окупованій території, має здійснюватися в межах українського законодавства, окупант не має впроваджувати своїх законів. Тому ПЦУ тут абсолютно вправі. Так от, були рішення судів про експропріацію майна і про знесення майна. Була апеляція до Верховного окупаційного суду Криму. Окупаційний суд відмовився розглядати скаргу ПЦУ. І після того, як була пройдена, так би мовити, національна юрисдикція, ПЦУ подавала до Європейського суду з прав людини, направила 2 клопотання. Згідно з правилом 39 свого регламенту, Європейський суд мав би вжити тимчасові заходи щодо припинення виселення громад Православної церкви України з кафедрального собору святих рівноапостольних князів Володимира та Ольги в Симферополі та знесення каплички в Євпаторії. І ось ми бачимо, що отримавши, як нам пояснюють, ЄСПЛ, отримавши інформацію від уряду Російської Федерації, ЄСПЛ вирішив відхилити клопотання ПЦУ через відсутність ризику серйозної та непоправної шкоди основного права, передбаченого міжнародними конвенціями. От прокоментуйте, що це таке? Як це так, нема непоправної шкоди, коли ми бачимо, що громада залишається без майна, українського, до речі, майна, а блаженніший Клімент, митрополит Клімент просто знаходиться там під постійним тиском. Це сигнал, пане Олеже? Це взагалі нагадує ці, знаєте, примовки радянські, пострадянські стосовно міліції ще тоді, що от коли вб'ють, тоді і приходьте. Так і тут, тобто приходити потрібно тоді, коли буде завдано вже невиправної шкоди. Так якщо оцінити ту шкоду, яку Російська Федерація вже задіяла українському православ'ю на окупованих територіях, так, вибачте, вона вже настала ця невиправна шкода. І не знаю, наскільки, звісно, цинічно в цьому випадку можна вимірювати її, в якій кількості і наскільки вона невиправна. Але, тим не менш, сам факт цієї шкоди, він очевидний навіть без профільної освіти, скажімо. Ну, от знесені каплички, це ж невиправне.
Ну, абсолютно. Тим паче, що це ж знесено було, це ж не просто захопили там в кращих радянських, російських традиціях конюшні зробили, або там книги палять всередині. Це ж знесено було. Пане Олеже, от про що це для вас свідчить? Тому що ми бачимо, що рішення ЄСПЛ ґрунтується на отриманих документах від Російської Федерації. От дуже дивна історія. Є рішення міжнародних судів, от ті, до яких апелює Рефат Чубаров, щодо, наприклад, заборони Меджлісу, щодо заборони навчання і неможливості навчання українською і кримськотатарською мовою в окупованому Криму. От по всіх конвенціях є рішення, Росія їх ігнорує. І тиша, нема реакції, тобто нема можливості змусити Росію виконувати. Але коли ми говоримо про позов Української православної церкви України, виявляється, що, ну, знаєте, нема невиправних шкод. От на ваш погляд, я просто хочу, щоб ви прокоментували, що відбувається в міжнародному праві, у всіх міжнародних інституціях? Чи не є ознак того, що світ поступово легалізує анексію? Ні, світ анексію не легалізує, хоча б тому, що це може покласти край взагалі всьому міжнародному праву, яке було створене міжнародним правопорядку. І тоді паради суверенітетів, підтримуваних, скажімо, країнами з суперсилою, які мають ядерну зброю, або мають шалений економічний вплив, підтримувані ними маріонетки по всьому світу можуть всірватися. Я вже не говорю про органічні утворення різні сепаратистські, які існують на тих ж теренах Європи, яких десятки фактично. Тому світ, чисто виходячи з власного інстинкту самозбереження, буде тягнути, не казати так чи ні, для того, щоб не робити жодних кроків, але визнавати точно не стане. В цьому випадку, скоріше, з одного боку, можливі прояви російського лобізму, які могли призвести до такого рішення, раз. Два, можливо, певне юридичне нехлюйство тих, хто подавав, або тих, хто вирішував. Потрібно дивитися, хто приймав це рішення в Європейському суді. Це так само другий момент. Третій момент. Я, на жаль, не маю достатніх юридичних знань для того, щоб оцінити правові аспекти цього питання. Тому що все ж таки ми знаємо, що згідно Женевської конвенції на окупованих територіях окупант несе всю відповідальність. І відповідно, наскільки в цьому випадку є релевантним звернення до окупанта, оскільки стосовно нього йде позов до Європейського суду з прав людини, для мене, наприклад, невідомо. Можливо, є певна практика і певні обставини, які це регламентують, і тут суд діє в рамках своїх повноважень і міжнародного правової бази. На жаль, тут я оцінити цього не можу. Але політично на сьогоднішній день має бути реакція української держави на це. По-друге, має бути апелювання до наших партнерів західних і не тільки західних по світу, які так само відчувають загрозу для себе в цьому. Тих країн, які можуть бути наступними, по яких може пройти ця лінійка світового розподілу, які так само відчувають загрози для себе від кризи міжнародного світопорядку. І третє – це апелювання до інших міжнародних правових інституцій з тим, щоб вони дали роз'яснення, можливо, оцінку тощо. Тобто потрібно тут залучати дипломатичний фронт для того, щоб принаймні символічний і інформаційний простір навколо цього вигравати. Росія це зараз використає наповно для того, щоб знову волати про певні легалізації, про певні підтримки від російської позиції. Ще одне питання, яке я хочу, щоб отримати ваш коментар, стосується нещодавніх обшуків і арештів в окупованому Криму. Вранці 31 серпня окупаційні силовики провели низку обшуків, були затримані 4 людини, вони були допитані і потім людей відпустили. І ось, що цікаве, цим людям інкримінують 205 статтю, частина 6, тобто про неінформування. Як говорить окупаційне ФСБ, за версією окупаційного ФСБ, у 2015 році 4 українські громадянина в соціальній мережі ВКонтакті отримали листи від такого собі Уміджона Дададжонова. Хто це такий? Ну, тобто людина ВКонтакті. І ось він повідомив їм, якимось чином що він пов'язаний з іділом, а вони не донесли. Тобто, от ми бачимо, що є конкретна справа, людей конкретно притягають за те, що вони не донесли на якийсь анонімний аккаунт, розумієте? І вчора в нашому ефірі Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, я питала його, чи не є це таким загрозливим прецедентом, коли створюється ситуація,
такий сигнал подається, що будь-що, що може бути розцінене окупантами як загроза для себе, громадянин має донести, бо інакше він не впевнений, чи то не провокатор до нього підійшов і скаржиться, наприклад, там на Аксьонова, Путіна, що чи не бачить він загрози. Він каже, що ні, поки це не так серйозно. От на ваш погляд, оцей момент, що людей притягають до відповідальності за те, що вони в 2015 році не донесли на аккаунт в Контакті, причому на людину, яку вони ніколи не бачили. От що це таке, на ваш погляд? Чи є це зміною стратегії окупантів щодо утисків? Я б не сказав, що це зміна стратегії, тому що ці подібні приклади можна знайти в Росії за останні роки як мінімум пару десятків і всередині самої Російської Федерації. Це класичні прийоми ФСБ, коли людей саджають за пости у Фейсбуці, за те, що вони не відповідали комусь, як зараз ми бачимо. Тобто просто зараз розширюється кількість статей, які тепер Російська Федерація по надуманих причинах чомусь намагається залучати до віртуального простору. Починалося все з того, що там наступ на релігійні права і свободи, образа релігійних почуттів, потім заклики до сепаратизму і екстремізму, як Росії називають. І от зараз дійшли до того, що вже просто навіть не відповісти, не донести на анонімний аккаунт певний, це вже є карним злочином. Пане Олеже, от дивіться, тут ця ситуація дуже схожа на таку гучну справу, яку в Росії обговорюють, справа мережі, коли працівник ФСБ увійшов в контакт з дітьми, фактично дітьми, підлітками, почав створювати серед них там якусь організацію, почав їх вмовляти, кілька років їх розробляв, вмовляв їх на якісь акції, терористичні акції і таке інше. І коли діти там погодилися, не погодилися, не зрозуміло. Тобто нічого такого вони не здійснили, але була оця робота кілька років. І оці діти потім опинилися за ґратами. І це викликало обурення російського суспільства, тому що фактично це є провокація. Але тут мова йде не про те, що люди погодилися вступити в якийсь іділ, розумієте, чи воювати в ньому. Тут справа ще більша. Хтось пише, я в іділ, я король Всесвіту. Ну, розумієте? І їх зараз звинувачують в тому, що вони не донесли. Це просто новий виток, рівень абсурду. Коли говорить шановний гість вашої передачі, що це не серйозно, так, я з ним погоджуюсь в тому, що зараз там 4 людини – це не серйозно. Але коли це будуть ще більше випадків, і цей абсурд ще більше катастрофічних масштабів наперед, то тоді вже буде запізно для того, щоб говорити, що це серйозно. Тому, як на мене, сьогодні це надсерйозно. Дякую, пане Олеже. Дякую за таку докладну розмову і пояснення. З нами був Олег Саакян, політолог, співзасновник національної платформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Я з вами прощаюся. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. І перед тим, як передати слово своїм колегам, я ще раз нагадую вам підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці, слідкувати за новинами, які постійно оновлюються, а також коментувати і залишати теми, які вам цікаво було би обговорити в наших ефірах. На все добре.